Наркотиків на мільйон. Групу наркозбувачів затримали у Яворівському районі. Входили до угрупування четверо мешканців Новояворівська віком 17-18 років та двоє 26-річних, одна з яких – жінка. Вони збували тяжкі наркотики через закладки. Під час обшуків правоохоронці вилучили у затриманих близько кілограма метамфетаміну, майже півкілограма канабіса, таблетки екстазі та вже 100 заготовлених закладок. А ще велику кількість зіп-пакетів, електронні ваги та інше приладдя для фасування наркотиків, чорнові записи та гроші. Окрім того, правоохоронці виявили у мережі 50 повідомлень про вже здійснені закладки. Їх вилучили. До слова, за цінами чорного ринку вартість конфіскованих наркотиків становить близько мільйона гривень. Усе це скерували на експертизу. Наразі триває досудове розслідування. Невдовзі слідчі повідомлять затриманим про підозри. За наркоторгівлю їм загрожує до 10 років тюрми.